На сьогоднішній день ми майже завершуємо опоряджувальні роботи. Це шпаклюємо під чистову відділку, це буде вже потім шпалери. Також наступного тижня розпочнемо вже укладати керамічну плітку в санвузлах. І це буде завершення вже опоряджувальних робот в санвузлах. Ми відновили несучі конструкції, це основне, посилили їх металом. Також замінені повністю всі вікна, повністю замінені опалення системи, встановлено індивідуальний тепловий пункт, який дозволяє економити в залежності від температури на вулиці, ззовні. Також повністю водопровод, каналізація замінена, повністю замінена електричні мережі, новий будинок. І навесні плануємо почати утеплювати фасад. Тут повна термомодернізація цього будинку буде. Сукупно ми працюємо.